Тернопільська область неповторна своєю природою, а пам'ятки культури, історії та архітектури дають унікальні можливості для розвитку туризму. Саме таким туристично привабливим є національний парк Кременецькі гори, розташований на території Кременецького та Шумського районів. Лише на Кременеччині є 37 об'єктів природно-заповідного фонду загальною площею близько 8 тисяч гектарів. Процес створення цих парків тривав 10 десятиліттями, 20-літтями. Це дуже довгий процес. На кінець-то ми маємо вже парк. І маємо штат, маємо директора, маємо науковців, маємо працівників, які займаються екологосвітньою діяльністю, рекреаційною діяльністю, науковою. Хочу повторити ще раз, науковою, бо це теж дуже цінний, аспект, який забувається в нашому сучасному економічному житті. А на території Борщівського, Бучацького, Заліщицького та Монастириського районів створили національний природний парк «Дністровський каньйон». У секторі розвитку екологічної мережі заповідної справи та біологічних ресурсів державного управління охорони навколишнього природнього середовища в Тернопільській області називають цей край привабливим для здорового відпочинку. До нього ввійшли на території області найбільш цінні об'єкти природні, які вам всім відомі: водоспад Черногродський, водоспади Русилівські, єзуїтський храм або гора в селі Монастирок, Касперівська водойма, водоспад Дівочі скелі і цілий ряд інших унікальних об'єктів. Зберегти природу недоторканою – одне з основних завдань працівників національного парку. Проте це зовсім не означає, що на його землі не повинна ступати нога людини. Навпаки, чим більше туристів, тим краще. Правда, для цього потрібно ще багато попрацювати над інфраструктурою. Адже про деякі пам'ятки мало хто знає. Крім того, добратися до них через погану дорогу вкрай важко. Ця територія завжди відвідувалася. Наскільки я знаю, тут ще є Нирківський замок, дуже багато людей перебувають тут, відпочивають тут, і було до того, і буде пізніше. Але вони після себе залишають сміття, на жаль. Селищні ради не можуть з цим справитися. Вони забруднюють навколишнє середовище. Завдання парку – якби направити цей потік туристів в таке русло, щоб це не шкодило природі, щоб потік туристів був той ж самий, а може і збільшився, щоб місцеве населення від цього заробляло кошти, але разом з тим, щоб природі від цього не було погано.